Кожного дня ми спостерігали, як найдавніша пам'ятка міста Надвірна руйнується, і усім було байдуже до неї. Але минулого року громада вирішила врятувати замок Краснодвір. Нам вже вдалося об'єднати енергію та потенціал небайдужих громадян міста навколо відродження руїн замку 14 століття. Команда активних студентів, громадських діячів, посадовців, депутатів, підприємців та фахівців-істориків розробила стратегію розвитку території замку Краснодвір на 2020-2026 роки, яка успішно затверджена рішенням сесії міської ради. Ми розчистили територію від чагарників та кущів, прибрали сміття. Команда проєкту та архітектори розробили візуалізацію майбутнього театру їжі замку Краснодвір, базуючись на унікальній спадщині міста Надвірна. За 30 метрів розміститься візит-центр і буде з'єднаний з вежею підземним переходом. Довкола замку буде простір для креативної індустрії та розвитку сфери гостинності. Команда, яка сформувалася у процесі підготовки стратегії, об'єдналася у клуб замку Краснодвір та проголосили своєю метою об'єднати ідеї, думки, ресурси та можливості для реалізації стратегії. Ми рухаємося далі до мети – створити унікальний для України прецедент із якісно іншим підходом до поводження зі спадщиною. Ми пропонуємо пережити та надихнутись історією міста Надвірна у театрі замку Краснодвір. Ми створюємо досвід та емоції довкола спадщини міста Надвірна, і створений магніт стане об'єктом гордості для громади та запорукою економічного розвитку.